Моя любов – рожевий квіт в осінньому саду. Моя любов – веселий спів, що з ним я в світ іду. О, як тебе кохаю я, єдина я моя, тому коханню не зміліть, хоч виснуть всі моря. Нехай посхнуть усі моря, потануть брили скал, а ти навік, любов моя, аж згасне сонця пал. Прощай, прощай, мій рідний край, прощай, моя любов. Та де б не був я, мила, знай, прийду до тебе знову.